Доброго дня! У прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлєбус. І зараз поговоримо про таке. За паркування транспортних засобів ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території передбачається штраф розміром 255 гривень. Сьогодні поліцейські провели відпрацювання біля управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, що на вулиці Молодіжній у Херсоні. Подробиці у сюжеті Олени Проценко. Поруч з управлінням служби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області розташовані бюро ритуальних послуг, мийка автівок, житловий будинок, магазини, Державна служба охорони. Паркування з порушенням правил дорожнього руху перешкоджає виїзду пожежних автомобілів. Тут ми, як бачимо, дуже щільно розташовані виїзди і стоянка тут заборонена правилами дорожнього руху. Проблема вирішується просто. Треба чітко виконувати вимоги правил дорожнього руху. І тоді не буде ніякої перешкоди. Мета даного заходу – показати громадянам міста, що порушення правил дорожнього руху, а саме паркування в місцях, де це заборонено, може привести до, в нашому випадку, це затримка транспортних засобів при виїзді на пожежу. Даний захід проводиться вже не вперше спільно з представниками поліції. Сьогодні поліцейські під час відпрацювання території не виписали жодного штрафу. Пожежній машині під час виїзду заважали автівки, які рухалися їй назустріч. Олена Проценко, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. У Польщі відбувся командний чемпіонат світу шашок 100 серед молоді. Участь у чемпіонаті взяла 14 юнацьких і 10 жіночих команд. Серед учасників були й українські гравці. Їх було шестеро. Віком від 13 до 19 років. Серед них була і херсонка Ксенія Яремчук. Нещодавно у Польщі у місті Хоронець-Здрой проходила шашкова олімпіада з міжнародних шашок. Це була перша світова олімпіада. З України в неї брали участь три дівчини. Я, дівчина з Харкова і з Полтави. Наша команда посіла четверте місце у командному заліку. Ми поділили третє-четверте, але на третю сходинку вийшов Китай. Була Росія, Україна, Польща, Польща 2, Монголія, Естонія, Латвія, Литва, Китай. Я була 10 днів, це було справді важко, тому що коли ти граєш, на тебе впливають дуже емоції, а я така дуже емоціональна, і тому важко справитися зі своїми емоціями і вдало грати важко. Тому треба боротися з ними, щоб були результати. Детальніше про Ксенію Яремчук ви почуєте о 17-й. Сьогодні в виставковій залі на Площі Свободи о 17-й годині відбудеться в рамках 17-го фестивалю сучасного мистецтва «Terra Futura 2018» виставка робіт південно-корейських художників. Чого слід очікувати відвідувачам, нам телефоном розповіла Олена Фанасьєва, кураторка фестивалю. Відкривається виставка двох художників з Південної Кореї, які привезли свої роботи і самі приїхали. Це Чонг Чо Лі і Мун Де Мюн Сінг Кім. Це подорожуючий такий міжнародний проєкт. Виставка була перед Херсоном, вона була в Стамбулі.
культури, а взагалі їх роботи, їх виставки були по багатьох країнах світу. От нарешті вони в Херсоні, і це така перша подія, коли художники аж з Південної Кореї приїхали самі в Херсон. На відкритті, окрім виставки, вони будуть робити музичний і живописний перформанс. І за участю української художниці, яка теж є частиною цієї виставки, Світлана Михайлова, художниця з Києва. І для нас це теж дуже цікава, важлива подія, тому що Світлана була учасницею наших перших фестивалів «Терра Футура» на Херсонщині. На цю годину у мене все. Бажаю вам приємного продовження дня. Кореспонденти Суспільного продовжують працювати та відслідковувати актуальні новини області та міста.